Суд над чиновником «Ратуша для незрячих» та про День гідності дивіться за мить. Вітаємо вас! Україна – це Європа. Саме таке гасло 3 роки тому згуртувало на Євромайданах молоді всієї України. Обурення у студентів викликало небажання тодішньої правлячої верхівки змінити вектор розвитку країни. Однак невдовзі мирні протести проти позиції влади рухатися в європейському напрямку переросли в збройне протистояння. В лютому від куль снайперів загинули перші євромайданівці. Як у Львові відзначали день, що назавжди змінив хід історії незалежної України, Ольга Тимуляк розповість у наступному випуску о 20:30. Річний звіт. Олександр Ганущин прозвітував за перший рік на посаді голови Львівської обласної ради. За час його каденції, зізнається керівник, Львівська область не змогла виконати поставлених завдань з наповнення бюджету розвитку. А до списку досягнень чиновник вносить конкурс мікропроєктів, поліпшення стану інфраструктурних об'єктів, створення планів перспективних громад та міжнародне співробітництво. Невирішеними залишаються медичні питання. Відкритість ради нового скликання та прозора кадрова політика – так розпочинає звіт очільник обласної ради. Одним із нововведень у цьому році, за словами Олександра Ганущина, були відкриті конкурси на керівників комунальних підприємств та участь у конкурсі мікропроєктів. Цифра заявок, поданих на конкурс, сягнула понад 1000. Нагадую, що в цьому конкурсі мають право брати участь всі територіальні громади. І найактивніші з них, а це 691 громада, виявилися в результаті переможцями цього конкурсу. Ми залучили рекордну кількість коштів на це з обласного бюджету, починали з цифри 16, пізніше 30, пізніше 50, а пізніше вийшли на 54 мільйони, що додало нам можливість ще залучити додатково 74 мільйони гривень. І зараз маємо 690 проєктів, котрі реалізовуються, і один проєкт, котрий поки що не реалізовується. За його словами, Львівська облрада ухвалила низку обласних програм, зокрема щодо ремонту доріг, на яку було скеровано рекордні майже 110 мільйонів гривень. Вперше в історії ради кожен район області отримав по 5 мільйонів гривень саме на комунальні дороги. Гірша ситуація із комунальними аптеками та медичним забезпеченням області. Над ним область працюватиме вже наступного року. Тут потрібно вивчити проблему як географічно, так і фінансово. Є вузькі програми, котрі скеровані на дуже вузький сектор специфічних захворювань, і вони є дуже дороговартісні, таких програм є 4. Там, м'яко кажучи, навіть нема підстав говорити про якісь моменти, пов'язані з документами, бо там все розраховується на конкретну людину. Тобто там мова про реципієнтів цієї програми йде на сотні осіб. А те саме стосується дуже вартісного питання, яке називається гемодіаліз. Під час звіту також акцентувалася увага на процесі об'єднання територіальних громад. Область ухвалила перспективу створення 67 спроможних громад. 16 інших територій готуються до виборів. Не обласна рада винна в тому, що міська рада Львова, бо питання стосується двох частин області, що міська рада Львова не змогла налагодити дієвий діалог з громадами, а розраховує зараз на зміни до закону, котрі мали би зупинити процес добровільного об'єднання навколо Львова, хоча в частині Давидова він вже пішов. Що стосується власне питання, пов'язаного з Дробичиною, то я вже казав, тут ситуація, на жаль, така, що консенсу єдиного там немає. І ми свідомо зняли це питання з цінного розгляду, тому діє старий перспективний план, який, скажімо так, далеко не найкращий і наполовину Кабміном не прийнятий. Наступного року Львівщина продовжуватиме реалізацію енергоефективності, створить механізм ефективного управління комунальним майном та дещо змінить конкурс мікропроєктів. Ірина Качмарик, Назар Петуляк, новини. Мешканці мікрорайонів Рясне-1, Рясне-2, Рудно та Білогорщі проти будівництва сміттєпереробного заводу поблизу цих територій. Йдеться про 10 гектарів землі у Шевченківському районі Львова. Мешканці вважають, що на цій ділянці поруч із сміттєпереробною лінією збудують завод. Сьогодні пікетувальники на комісії містобудування звернулися до чиновників, аби ті пояснили, під що планується виділення землі. До того ж, питання передачі землі комунальному підприємству для обслуговування об'єктів нерухомого майна розглядалося на минулому засіданні сесії міської ради. Та його перенесли на доопрацювання через брак інформації. Сьогодні чиновники наголосили, заводу з переробки відходів на території міста не буде, а відповідну ухвалу про передачу ділянки 1 грудня на засіданні не розглядатимуть. Ми розуміємо, що є проблема зі сміттям. Ми розуміємо, що це катастрофа і не можна возити його десь по Україні, кидати людям в поля.
Але за рахунок мешканців одного мікрорайону, двох, трьох, вирішити проблему не вийде. Позиція така, ми будемо радити міському голові на наступне пленарне засідання не виносити цю ухвалу і відповідно також проводити відповідну роз'яснювальну роботу з мешканцями. Зараз навіть при цьому питанні не йшла мова про будівництво сміттєпереробного заводу, сміттєспалювального заводу, взагалі будь-якого заводу. Львівський суд встановив 2 мільйони застави підозрюваному в хабарництві Юрію Гольцю. Керівник управління житлового господарства Львова зможе вийти на волю після внесення коштів. Нагадаю, 17 листопада працівники військової прокуратури разом із СБУ затримали начальника управління житлового господарства за підозрою в отриманні хабара розміром 90 тисяч гривень. В цій же справі СБУ та військова прокуратура провела обшуки в юридичному управлінні та в кабінеті першого заступника міського голови. До уваги водіїв. У Львові після ремонту відкрили вулиці Київську та Русових. Рух трамваїв цими вулицями відновлять після завершення монтажу ліній. Сьогодні на цій ділянці дороги тривав майже ремонт на цій ділянці дороги тривав майже 4 місяці. Наразі на цих вулицях завершують очистку та прибирання. Рух трамваїв по Київській та Русових відновлять трішки пізніше. Нагадаю, що вулиці Київську та Русових на ремонт закрили в липні 2016 року. Там замінили старі інженерні мережі і трамвайні колії. А незрячі львів'яни зможуть побачити ратушу на дотик. Модель-макет міської вежі створять з бронзи і встановлять перед входом до мерії. Цей проект виграв конкурси соціально-культурних проєктів і одержав дофінансування із міського бюджету 42 тисячі гривень. Розміри макету 58 на 58 сантиметрів. Автором скульптурної частини є Василь Одрихівський. Бронзовий макет львівської ратуші встановлять вже до кінця цього тижня. Ініціатива належить Оксані Потимко, яка звернула увагу, що в багатьох європейських містах, зокрема в Кракові, є така практика, коли основні архітектурні пам'ятки, вони є доступні в такій мініатюрі макетів, для того, щоб люди, які не бачать, є незрячими, чи погано бачать і не мають можливості оцінити власне красоту архітектурну оригінального об'єкта, могли побачити цей об'єкт. Ліцензовані в пріоритеті. В межах реформи медицини в Україні хочуть запровадити ліцензування лікарів. Про це під час презентації у Львові зазначила ВО міністра охорони здоров'я доктор Уляна Супрун. За словами очільниці МОЗу, ліцензування допоможе позбутися поділу лікарів на категорії. Окрім того, щоб забезпечити кращу якість послуг лікаря в Україні, до кінця 2017 року запровадять нові уніфіковані протоколи та клінічні настанови. Хто їх не прийме, не матиме фінансування. Ба більше, головний медик країни заявила, що в Україні запровадять телефонні консультації. Хворим, які викликали та очікують на карету швидкої допомоги, лікарі даватимуть поради. А зарплата сімейного лікаря може становити до 50 тисяч гривень. Профілактика для жінок. У Львові тривають дні профілактики та раннього виявлення патології шийки матки та грудної залози. Така акція в місті відбувається вже 10-й рік поспіль. Кожна жінка може пройти гінекологічний огляд у жіночій консультації, закладу охорони здоров'я за місцем проживання, а ще мамографію у центрі на базі 4-ї міської поліклініки, що на Сихові. Зазначу, рак молочної залози займає перше місце в структурі онкологічної смертності жінок в Україні. Щороку на цю недугу хворіє понад 16 тисяч українок. Додам, лікарі-онкологи відвідують також і обласні центри Львівщини. На Жовківщині обстежитися можна буде завтра, в Мустиському районі – 24 листопада, у Жидачівському – 25, у Старосамбірському – 28 та в Городоцькому – 2 грудня. Виявлена в першій стадії захворювання раку грудної залози дає виживання 5- і 10-річне, яке приблизно рівняється майже 100%, тобто 95-98% жінок позбуваються цієї хвороби. Але це дає можливість саме впровадження такої технології достатньо широко, тобто на популяційному так званому рівні. Тобто це означає, що всі жінки, які би мали проходити це обстеження,
а це є цільова група від 45 до 65 років, повинні бути охоплені цією технологією діагностичною. Перший договір, який на поставку підписано, це є постачання МРТ, апарату МРТ, він буде встановлений у онкоцентрі. Вартість саме цього апарату є 1,3 мільйона доларів, тобто ви розумієте, що найбільшу масу, звичайно, коштів з проекту ми зосереджуємо на обладнанні. Незабаром, я сподіваюся, ми зможемо вам оголосити, що ми вже підписали угоди на мікроскопи, кольпоскопи, на апарати УЗД, на мамографи, на ті речі, які не лише будуть в онкоцентрі, а теж будуть влаштовані в тих міжрайонних скринінгових центрах, які створені вже на сьогодні. Це є Самбір, Дрогобич, Червоноград і Стрий. Світла. У сквері біля Львівського цирку відкрили перший в Україні пам'ятник видатному поетові Богдану Ігорю Антоничу. Місце обрали не випадково, адже навпроти парку на вулиці Городоцькій 50 свого часу мешкав Антонич. Сам пам'ятник виконаний з бронзи, а його висота 4,5 метри. Виготовлення пам'ятника тривало близько 3 місяців. Додам, встановлено пам'ятник за результатами всеукраїнського конкурсу на найкращу концептуальну ідею. Над проектом працювали з 2011 року. Нагадаю, Антонич був поетом, літературознавцем та перекладачем. Він вплинув на сучасну поезію. В його роботах присутні філософські, релігійні та космічні мотиви. А твори Богдана Ігоря Антонича перекладені на 20 мов світу. Це композиція «Привітання життя», інспірована поліфонічною поезією Богдана Ігоря Антонича. Головними ідеями його поезії, як ми знаємо, це оспівування молодості, пісня про незнищенність матерії, тема взаємопереплетення живої і неживої природи. І це весь час проникнення до глибин, до дна сутності життя, філософії природи і людини. Було запропоноване вирішення, щоб це був не лише пам'ятник, але й більш подумати про благоустрій цієї всієї великої площі, а фактично знайшли те рішення, яке мені видається добрим, бо поєднує і пам'ятник, і можливість якісного громадського простору. Справжні таланти. Вихідними у Львові відбувся дитячо-юнацький хоровий фестиваль-конкурс «Співаємо разом». Цього року у заході взяли участь майже 40 дитячих і юнацьких хорів із 7 областей України, а це понад 1200 учасників. За словами організаторів конкурсу, метою фестивалю є, була і буде популяризація дитячої хорової музики, підвищення рівня виконавської майстерності дитячих та молодіжніх хорових колективів, а також залучення дітей до вивчення спадщини національного хорового мистецтва. Загалом хоровий фестиваль «Співаємо канун» проводять щорічно з 2010 року. З цього часу фестиваль об'єднав дітей та молодь з понад 60 вітчизняних колективів. Щороку за основу конкурсу беруть якусь тематику та визначають найкращих, які отримують свої заслужені призи та подарунки. Один твір у формі канону. Один твір українського композитора, тому що ми ставимо собі ще за мету, щоб обов'язково пропагувати українських композиторів і українську музику. І один твір на за бажанням учасника, але західноєвропейського композитора. Коли 7 років тому ми починали всього з 8 колективів, і переважно це була Львівська область, сьогодні ми у нашому місті, нашій області, маємо гостей. І це вже 39 хорових колективів, і це із Львівщини, і з цієї України. Тому конкурс і фестиваль розвивається. І тут можуть проявити свої таланти будь-хто, хто любить сучасне мистецтво. На цьому у нас все. 261-6901 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось.